Представляємо вашій увазі напівжорсткий ортез колінного суглоба Stabilax торгової марки DonJoy. Stabilax пропонує комбінацію функцій, які допомагають впоратися з широким спектром показань, забезпечує підтримку, розвантаження та захист колінного суглоба при нестабільності та пошкодженні зв'язкового апарату, а також використовується для реабілітації після травм та профілактики при фізичних навантаженнях. Наколінник виконаний з еластичного трикотажного матеріалу на основі 3D-плетення, забезпечує комфорт та оптимальний мікроклімат. Компресійні особливості матеріалу допомагають зменшити набряки та створюють нервово-м'язову стимуляцію. Бокову стабілізацію забезпечують знімні пластикові вставки з поліцентричним шарніром. А фіксація надколінка відбувається м'якою подушечкою. Верхні та нижні ремені забезпечують додаткову фіксацію. Stabilax також пропонує унікальну модульну конструкцію. Знімні бокові фіксатори дозволяють пацієнтам змінювати ступінь бокової стабілізації на різних етапах реабілітаційного процесу. Завдяки ергономічному дизайну та низькопрофільній конструкції Stabilax ідеально підходить для щоденного повсякденного використання та спортивних занять. Для правильного підбору розміру необхідно зробити заміри на 15 см вище центра надколінка. Будь стильним та активним разом з DonJoy!